На пошук бензину вирушив волонтер із Кропивницького Юрій Тушевський. Сподівався заправитись через застосунок. Сьогодні ситуація така, що я приїхав знову заправлятися, я через їх сайт купив собі 20 літрів, приїжджаю, а тут бензину просто фізично немає. Всі заправки, які я бачив, які я проїхав в місті, нулі, одні нулі на всіх, повністю на всіх заправках. Волонтери потребують палива і для автомобілів, придбаних для військових, каже Кирило Мельник. Ми, наприклад, в Кривому Розі придбали авто, яке треба спочатку пригнати сюди, відремонтувати, а далі відправити на передову. А чим заправити? Тобто ми не можемо ні в каністри заповнити паливо, ні в баки. А що таке 20 літрів, які зараз дозволено, їх не вистачить ні на що. Нині на цій заправці можна придбати лише газ через застосунок по безготівковому розрахунку. Коли з'явиться бензин, не знають. Кажуть, коли буде взагалі, відомо вам? Немає поки жодних... Предположительно, ввечері. Предположительно, це вже знаєте як. Схожа ситуація з пальним і в Олександрії. На цій заправній станції 95-й бензин можна отримати лише по талону. Да. Ну, я ним не заправлюсь, бо в мене нема карточки, так? Ну, може, в когось знакомого я перекупив, не знаю. Водіям, яким пощастило заправити бак, це вдалося не з першої спроби. Со вчорашнього дня, в принципі, об'їздили всі заправки по городу, були на всіх сітевих, які у нас є. Топливо, якщо є, то в ограниченому кількості, в принципі, повноцінно заправити бак зараз можливості немає, к сожалению. Ну ви все ж таки заправили, так? Да? Немножечко, так. Да. Нестача пального поки що не позначилася на посівній, адже аграрії мають запаси пального. Однак констатують, їх вистачить щонайбільше на тиждень. А от нові поставки обійдуться вже дорожче. Вони суттєво виросли в ціні. І термін їхній виріс. І ще вчора важко було взагалі знайти вільний ресурс для придбання. Сьогодні він вже є доступним. Сьогодні є доступні як автопоставки, так і залізницею. Але термін їхній десь мінімум 10, максимум 15 днів. Попри майже порожні заправки, продовжує працювати громадський транспорт у Кропивницькому. Проблеми з паливом є, але їх вирішують. 16 автобусів зараз працює комунальних на маршрутах, 27 тролейбусів і 166 приватних перевізників. Натомість у Кабміні повідомили, що паливна криза зникне за кілька днів. Водночас через більш дороговартісну логістику ціна на нафтопродукти може зрости. Марія Тарасенко, Євгенія Ніколаєва, Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.